Куртки, жилети, кашкети, шапки та шеврони. У Дніпрі майстрині шиють форму для воїнів ЗСУ та правоохоронців. Два швацькі підприємства працюють уже майже 20 років. Зазвичай шили уніформу для правоохоронців та надзвичайників. На час війни фронт роботи розширили. Щодня виготовляють сотні виробів, аби наші захисники були забезпечені якісною одежиною. Про дніпровських швачок-бджілок – далі в нашому сюжеті. На дніпровському підприємстві «Весна Делогія» зранку до вечора за два десятки бджілок швацького цеху шиють брюки, куртки, жилетки та флісові ковтини. Все це – елементи форми для правоохоронців та воїнів на передовій. Керівництво підприємства зазначає, колись починали з тоді ще міліцейської форми і потроху асортимент розширювали. А зараз, з початку війни в країні, роботи значно побільшало. Буває, терміново приходять і кажуть, що треба сьогодні на вчора. Тому ми відкладаємо одне, беремо інше. Тому об'єми, ну, вони різні, 200-300 костюмів буває, так, це, ну, це 2-3 дні, да? 2-3 дні десь приблизно. Все залежить від того, що ми відчуваємо, від складності продуктів. Ще одні невсипущі руки тут завжди у пригоді, тому наймають на роботу й переселенців. Олена приїхала місяць тому з Краматорська. Раніше шила весільні сукні та вбрання на випускний. Тепер шиє форму для захисників. Каже, не просто, але все заради перемоги. Для мене не проблема була переучуватися. Да, я привикаю довго все переучуватися. Ну, мені зараз кажеться, краще я буду шити для солдат, для взагалі ДСНС і інша форма, яка у нас є в ВСУ. Чим плаття. Робота злагоджена, зазначають швачки. Точка відліку, замовлення та вибір тканини. Це оліва, теж наша для воєнних, якби більше. Це теж у нас тип-ступ. Кают називається. Далі черга заготовок. Це рукав. Вот рукав. Це спинка, полочка і там комплектуючі. Все це розкладається на ткані. Замиловується, вирізається, і потім дівчатам віддається, дівчатки потім шивають ось таке ізделие. А потім все докупи шивають кравчині. Це йде зборка просто курточки, я втачиваю рукава, це курточка ГПУ у нас проходить. Как бы нашим воєнним, нашим ребятам треба одягатися, поэтому, естественно, ми робимо все, що в наших силах. І не в силах. Коли на місцях і кишені, і гудзики, готову одежину прасують та упаковують. А от по сусідству підприємство «Вестлайн». Тут шиють головні убори для військових та цивільних. Балаклави, кашкети, шапки, мазепинки, бейсболки, панами. Робота копітка. Приділяють увагу кожній деталі. А для вирізання заготовок використовують німецьке обладнання. Нам треба матриця, треба проклеєне полотно, вкладаємо матрицю. Потім елементи з'єднують, шивають та додають фурнітуру. І на виході ось такий стильний аксесуар. А ще тут виготовляють патріотичні сувенірні шеврони. Керівництво згадує, коли почалась війна, виробництво не зупинили. Знаходили вихід з будь-якої ситуації. Було трохи кулмакса. Тобто під обстрілами ребята нам з Києва змогли доставити кілька рулонів там, ткані кулмакс. Ми їх перешили в літні балаклави. Тобто теж добре вийшло. Тому що з Харкова, з нерозбомблених контейнерів, наші ребята-партнери доставляли нам, витаскували клеєві матеріали, дублеріни. Тобто, тому все от в такому ритмі воно відбувалося. На обох підприємствах швачки зазначають, наразі тканина та фурнітура у дефіциті. Тож, якщо маєте можливість допомогти або знаєте, де знайти матеріал, звертайтеся на сторінки підприємств у соцмережі. Захистимо наших захисників у тилу, поки вони боронять нас на передовій. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».